ти Бог великий, мудрий і святий. Владика світу, цар добра і спокою. Ти неосяжний, водночас простий. Творіння все звучить тобі хвалою. Тобі складають славу небеса, нічні сузір'я і зорі світанкові. Гірських вершин неторкана краса, шум водоспадів, тиша вечорова. Ти пісню дав малому солов'ю, весняним грозам дав свою октаву, і світле піанісімо дощу звучить для тебе у високих травах. Ця досконала музика хвали присвячена тобі, великий Боже. А я людина, цятка на землі. Як я тебе прославить, Отче, можу? Безкрилий я і не дуже голосний, та серце вдячне я тобі приношу. Я знаю, в світі цілому нема нікого, хто б для тебе був дорожчим. Прийми від мене вдячності слова і пісню щиру, любий Боже. Хвала тобі, о Господи, хвала, вночі та вдень і у хвилину кожну. Слава Богу.